На 9 каналі актуальне інтерв'ю, і я, Артур Терещенко. Вітаю усіх, хто щойно долучився до нашого каналу. Нарешті ми будемо говорити про щось добре. У Дніпрі відкрилася приймальня «Місіс Санти». Якщо біля екранів є діти, вони точно нашорошили вуха. Бо Санта – це явно про подарунки. Всі чули про Святого Миколая, Діда Мороза і Санта-Клауса. Але «Місіс Санта» – це і для мене щось нове. Моя гостя Анна Карпеченкова, ініціаторка мережі «Пані Патронеса», і, здається, вона і є ця загадкова місіс. Це так? Добрий вечір. Так. Ви відкрили всі секрети одразу. Саме так. І мені дуже приємно, що навіть вас нам вдалося здивувати такою ініціативою, таким проєктом саме до новорічних свят. І так, насправді, ми до Нового року, до Різдва, хто яке більше свято святкує, але це все чарівні, прекрасні свята, які прив'язані до закінчення Нового року, до закінчення старого, початку нового року. І так, це абсолютно про добро. Насправді, упродовж цього дуже важкого року, 2020-го, дуже багато було таких історій, ситуацій, які нам довелося супроводжувати як громадським активістам, активісткам. Я, звісно, говорю про мережу громадських організацій, благодійних фондів, які допомагали діткам, які опинились у скруті, в біді. Більшою частиною це все ж таки діти, батьків і, в першу чергу, матерів, тих, які постраждали від домашнього насильства. Зараз ці жінки зі своїми дітьми змушені ховатись або в притулку для постраждалих від домашнього насильства, або навіть в інших містах для того, щоб не потрапити знову-таки в ситуацію, яка загрожує їхньому життю. Але діти абсолютно в цьому не винні. Нам би дуже хотілося, щоб вони відчули свято, щоб вони зрозуміли, що все ж таки добро, злагода і турбота про дітей просто тому, що вони діти, тому що вони на це заслуговують, просто тому, що вони тут живуть, в нашому місті, в нашому регіоні. Але не завжди зараз в цій ситуації в мам, в їх родичів є можливість подарувати їм саме те, що вони хочуть. Але ми точно знаємо, що дніпряни, і не тільки дніпряни, а і мешканці нашого регіону, навіть, я думаю, всієї України, готові будуть долучитися і здійснити мрію якоїсь дівчинки чи хлопчика, які вже пишуть листи і надсилають їх до приймальні місіс Санти. Тобто, наскільки я розумію, цьогоріч можна надсилати Святому Миколаю листа, Санта-Клаусу і, звісно, новому герою, точніше, героїні, да, місіс Санті. Як це має відбуватися? Куди надсилати? Адже нас слухають і дивляться зараз ті, хто, мабуть, візьмуть ручку, паперу і почнуть щось писати до вас. Я хочу сказати, що ці дітки, яким наша громада, я сподіваюся, вже взяли на себе певні зобов'язання здійснити їх мрію і подарувати ці подарунки. Ці дітки вже перебувають в нас в супроводі. Але так, насправді в нас є такі діти, такі мами, які вже сьогодні написали до приймальні місіс Санти на сторіночку в Фейсбуці або особисто до мене в зверненні на Фейсбуці. І сказали, що їх дитинка дуже хоче отримати подарунок саме від місіс Санти. І так, якщо ця дитина з тієї складної категорії, тобто вона постраждала від домашнього насильства, або мама її постраждала від домашнього насильства, ми готові будемо анонсувати збір якби подарунку для такої дитини. Як це має відбуватися, якщо ми зараз говоримо про тих потенційних спонсорів, які хочуть долучитися до цієї акції? Ми будемо на сторіночках в Фейсбуці всіх партнерських організацій мережі «Пані Патронеса» виставляти інформацію щодо тих запитів, тих листів, які написали діти, що вони попросили. Це буде найближчими днями, ну, з вихідних оцих найближчих, це точно. І хто забажає купити такий подарунок, наприклад, він обере, там, у нас є там Маша, 9 років, яка замовила
Діду Морозу вона написала листа і замовила собі картину по номерах. Можливо, є який то чарівник чи чарівниця, яка вже бажає здійснити цей подарунок так купити. І цей подарунок можна передати або зв'язавшись через сторіночку в Фейсбуці місіс Санти, звісно, за номером телефону мережі пані Патронеса, а також нам погодились допомагати наші партнери, благодійний фонд «Помагаєм». Тобто в будні дні, в робочий час, 9 до 18, якщо ви придбаєте такий подарунок, то ви можете залишити його саме на складі благодійного фонду «Помагаєм». Це вулиця Троїцька, 3А, в місті Дніпрі, абсолютно в центрі міста. Як виникла ідея взагалі створити такий образ місіс Санта? Це колективне рішення, це ваша особиста ідея? Як народжувалася ідея? Я все життя працюю або здійснюю певну свою діяльність завжди з дітьми, навколо дітей, в мене є свої діти. І так діти бажають свята, і так діти вірять в те, що добро є, існує, і це правда, воно поряд. Просто тоді, коли ми стаємо дорослими, ми, знаєте, ми можемо дуже багато зробити, навіть маленькими якимись кроками. І так здійснити дитячу мрію, принести добро дитині, це, я вважаю, така найвища місія кожної дорослої людини. Будь-то жінка, чи чоловік, чи похилого віку людина, чи навіть підліток, в якого чи в якої вже є певний заробіток і бажання допомогти, підтримати. Тому що кожна доросла людина, вона вносить в собі таку дитину, яку вона плекає. І так, кожна доросла людина вірить в чудо. Хоча б в ніч з 31 грудня на 1 січня, або там навпаки, там на Різдво, чи на католицьке Різдво, чи на День Святого Миколая, мабуть, в кожному з нас є таке добро. І якщо його у вас багато, поділіться з тими дітьми, які дійсно цього потребують. Час від часу ми з вами зустрічаємось у цій студії, багато говоримо про дітей, які потрапили у скрутне становище, про домашнє насильство. На ваш погляд, 2020 він певною мірою особливий, але якщо ми кажемо саме про насильство в нашому регіоні, його стало більше, чи все ж таки суспільство стає більш толерантним в якоїсь мірі, реагує на такі виклики? Як прокоментуєте? Артура, я хочу сказати, що однозначно стало більше. 2020 рік дуже складний. Це і карантинні заходи, і рівень достатку, економічні проблеми, економічна криза. Але з іншого боку, ми бачимо, як люди стали добрішими. Люди стали дбати один про одного більше, більше відгукуватись, і в тому числі в ситуаціях, коли хтось страждає від домашнього насильства. І в мене ще є одна дуже важлива новина про поширення нашої ініціативи про приймальню місіс Санти. В трьох містах нашої області, це Нікополь, Павлоград та Новомосковськ, який зовсім поряд до міста Дніпра, до нас, до нашої ініціативи в місіс Санта, долучилися ветеранські спільноти. І так, ветерани об'єдналися з місіс Сантою для того, щоб в цих містах допомогти донести тяжкі пакунки з подарунками для дітей в їх громадах. В них вже є ті діти, яких вони хочуть поздоровити, привітати. Це діти також із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, в яких, на щастя, є мама, а навіть іноді мама і тато, або мама і бабуся. Але їх статки, їх положення наразі таке, що вони не можуть придбати дітям ті подарунки, яких вони дуже-дуже чекають. Тож, ветерани і місіс Санта – це також така серйозна сила, і ми дуже раді тому, що такі захисники, які поряд з нами, вони долучилися, навіть не роздумуючи, до такої ініціативи. Як цю ініціативу сприйняли, ну, скажімо так, сильні світу сього на рівні нашого регіону? Чи є якась реакція з боку керівників міста, області? Чи про це ще ніхто не знає особливо, чи вдає вигляд, що не знає? Я думаю, що якраз 9-му телеканалу випаде нагода
цю інформацію поширити на території нашого регіону, і точно з вашого ефіру вони дізнаються про це. Тому що особисто ще в мене немає інформації про якісь відгуки. Якщо у певної категорії тих, хто нас зараз бачить, хоче стати помічниками місіс Санти, як це зробити якнайшвидше? Знову ж таки, месенджер на сторіночці приймальня місіс Санти. Ви її точно не пропустите, бо там моє фото на сторіночці. Будь ласка, пишіть пропозиції різні, все розглянемо швидко, так як свята наближаються. Або ж на номер телефону диспетчера пані Патронеси 099-632-77-01. На ньому є вайбер і телеграм. Ну і наостанок давайте ще раз зацікавимо всіх, хто нас зараз дивиться, від малечі, підлітків, батьків, дідусів і взагалі усіх, хто має велике добре серце. Таких людей в нашому регіоні чимало. Так, я закликаю долучитись до ініціативи місіс Санта або ветерани місіс Санта і здійснити мрію тих дітей, які звертаються. Вони пишуть листи до Санта-Клауса, Діда Мороза, Святого Миколая. Вони вірять в чудо. І ви легко можете стати таким чарівником чи чарівницею для дитини. Слідкуйте за нашою інформацією на сторіночці, ми будемо викладати листи і даруйте ці подарунки дітям через ініціативу приймальня місіс Санти, на які вони чекають. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Ну і сподіваюся, що, скажімо так, після 19 січня ми підіб'ємо певні підсумки цієї акції. Дякую за запрошення. Дякую. Ще раз дякую нашій гості за спілкування. Ганна Карпеченкова, ініціаторка мережі «Пані Патронеса», говорили про благодійну акцію відкриття приймальні місіс Санти. Я ж дякую глядачам за увагу. Залишайтеся з 9 каналом і надалі. Пильнуйте себе і хай вам щастить.